Працюють під обстрілами. Як облаштували роботу на фермі, що розташована за пару кілометрів від російського кордону? Історія оборони Лебединщини. Розповіді двох воїнів з роти охорони. На Сумщині стартувала заготівля дров. Де та як зробити запаси? Протягом вівторка російські військові здійснили 14 обстрілів прикордоння. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 88 вибухів. По території Великописарівської громади вдарили з міномету та гранатометів. Наслідок цього пошкоджений один приватний будинок. 5 пострілів з артилерії, 25 з гранатометів та 29 з мінометів здійснили по території Білопільської громади. 8 вибухів із САУ зафіксували у Юнаківській громаді. 2 постріли з мінометів зафіксували по території Краснопільської громади. 3 міни військові РФ скинули на Хотінську громаду. Вночі 6 разів вдарили з артилерії по Білопільській громаді. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей. Пані Юлія працює дояркою на фермі за кілька кілометрів від кордону. Розповідає, обстріли настільки часті, що до них вже звикли. Як обстріли, стараємося становитися там, де стінки, щоб не було ні вікон, нічого. Корова доїться, як завжди, каже жінка, але під час обстрілу молока може бути менше. Вони вже напугані, особливо ті, що як в третій сараю то попали, тоді вони отож, ті, що поставалися, пугливі, пугаються. Як тільки де якийсь звук, і вони одразу дрогають. У третьому сараї були найкращі корови. Від прямого влучання снаряду частина з них загинула, розповідає керівник агрофірми. Попала міна у високопродуктивну групу, де корівки давали від 40 до 45 літрів молока в день. 27 загинуло зразу. А це одне зі складських приміщень, пошкоджених обстрілами. Добре, що хоч сіно залишилося, побиті тюки, там осколків у їх дуже багато. Добре, хоч залишилося, сіно не згоріло. До цього нас 500 тонн соломи згоріло, влетіла міна фугасна. За словами пана Олександра, збитки з початку вторгнення мільйонні на відновленні поголів'я, кормів, будівель. Але господарство продовжує працювати, і майже ніхто з працівників не звільнився. В цей трудний період вони навіть за заробітну плату не спрашують у мене, на підйом заробітної плати. Вони працюють і все. Ото ми так і граємо в цю рулетку, не знаючи, куди воно прилетить, звідки воно прилетить. Тому що ми чуємо навіть виход їхній, як так називають, і вже через 2-3 секунди воно вже в нас. Коли чую, що через нас летить, кудись далі, якось більш спокійніше відносися до цього. Коли вже сюди до нас, боїся. Що робити? Працювати треба, жити треба. В агрофірмі працюють люди із сусідніх населених пунктів. Пані Юлія їздить тричі на день із села, яке розташоване за сотні метрів від Росії. Вона у мене в огородах. Я на город виходжу, і мені видно. День пройшов, і думаєш, ага, а що завтра буде? Або спати лягаєш, думаєш, господи, чи ти встанеш, чи не встанеш. Я сама з Росії. Я тут живу вже 24 роки. Поставалися ж там і двоюродні, і все. Ну як це, вони прийдуть, да, і будуть стояти дивитися і думати, чи стріляти, чи не стріляти. Я оцей війни, я не знаю, я не розумію. На території ферми є фруктовий сад. Пан Олександр розповів, що тут навмисно не скошують жовті кульбабки. Збираються висадити ще блакитні квіти, щоб з ворожих дронів було видно. Щоб вони бачили, що ми, Україна наша, процвітає. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина. Олексій Волошин та Дмитро Жосан до початку широкомасштабного вторгнення служили в зоні АТО та операції об'єднаних сил. Вранці 24 лютого, дізнавшись про початок вторгнення, чоловіки пішли у центр комплектування. 24-го, як поїхав з утра, було десь чоловік 800, мабуть. Тоді вже як появилась зброя, ще більше було там біля у нас в центрі. Дуже багато хлопців, дуже багато мужиків, любого віку. Ніхто не хотів оставатися осторонь. У нас організувався штаб, і я в частності вже сидів і приймав дзвінки населення нашого для того, щоб якось знати, де знаходиться ворог. І от оці дні, оце
телефон не замовкав. Я не знаю, звідки вони брали мій телефон і брали там зі мною. Ще капітан сидів. Але ми тільки вспівали записувати і обобщати ці, скажімо так, дані. Стас передавав їх далі. І тоді вже артилерія, і там під Бішкінем працювала авіація, і байрактари. Тобто ми передавали і дані. Ну, це все люди. Я запомнив, я ж кажу, ось, якби не наші люди, то без них просто нічого б не вийшло. Згадують військовослужбовці перший ворожий авіаудар по Лебедину. 3 березня перший нанесений був удар по трансформатору, який живив наше місто. Там несли службу на хлопці з роти охорони, плюс прикордонники, Нацгвардії. І, на жаль, в той день загинув хлопчик з Національної гвардії. Він просто не встиг заскочити в бліндаж. Удар був дуже сильний, тому що воронка була, ну, два чоловіка ставало, я не знаю, метрів, мабуть, 4. І трансформатор, заправочна станція, все це злетіло, загорілося. Це відбулося ночі. У нас нальоти всі відбувалися, як по часам, з часу ночі до 2 ночі. Пролітав, кружляв над Лебедином, ніяк, ну, спокійно себе вели. Ну, тож моторошно було, багато ж тут і рідних, і близьких. І коли свій час був там, то, ну, спокійніше було. Думав за себе і за побратимів, а тут, звісно, розумієш, що ти все одно військовий, кинуть нельзя, нужен тут, нужен там. За професією Олексій Волошин – військовий офіцер. В 14-му питався служити мене, ну, так як я взагалі по освіті військовий офіцер морський, тоді не потнадлось. Ну, в 15-му році я вже пішов служити, був під Маріуполем, 19-й окремий мотопіхотний батальйон. Вернувся в військомат після року. Прослужив тут, займався комплектуванням, підписав контракт і вже у 17-му році пройшов переподготовку, був командиром розвідроти 72-ї бригади, потім заступник командира роти по морально-психологічному забезпеченню групи матеріального забезпечення. І, на жаль, в 19-му році за станом здоров'я мене комісували. Дмитро Жосан пішов служити у 2014 році. Рік отслужив в 95-й аеромобільній бригаді. Пєски, Донецьк, аеропорт, ну, в общем, вся Донецька область приймав участь. Потім по контракту був ще в 30-й бригаді механізованій, у 18-му році в 72-й бригаді був. Понад рік чоловіки служать в роті охорони. Порівнюючи службу в зоні операції об'єднаних сил і під час широкомасштабного вторгнення, військовослужбовці кажуть. Саме складніше, мабуть, розібратися в собі. Все время був у бойових підрозділах, а зараз, на даний момент, ну, якби військомат тут вдома. Оце дуже себе, ну, трудно перебороти, що і тут люди нужні, і тут робиться робота, і тут ти потрібен і тут. Проще, ну, мені проще, ну, не знаю, проще там. Я, на жаль, зараз не був там напередку. Ну, те, що я зустрічаю ті хлопці, які були в нас в роті, вони пішли далі служити, приїжджають, мають поранення, контузії, то вони розповідають, що дуже важко, дуже складно. Ну, зато тримаємо. Молодці. Переконаний військовослужбовець в тому, що перемога буде за нами. Перемога буде і буде скоро. Тому, ну, я навіть дякувати те, що нас забезпечують зброєю, а наші хлопці все це освоїли. У мене дуже багато друзів, які пройшли в Чехословакії, і в Германії, і в Англії переподготовку. Я з ними підтримую відносини. І вони кажуть, що моральний дух в армії гарний, і зброя є, чекають команди. Так що перемога буде за нами, тільки так. Ірина Касіяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, новини, Сумщина. Початком весни почав заготовляти дрова на наступний опалювальний сезон мешканець Степанівки Олександр Гуйва. Чоловік розповідає, відтоді, як здорожчав газ, опалює оселю твердим паливом. Аби уникнути черг перед початком опалювального сезону, чоловік вирішив не чекати осені. У нас вдома будинок на 120 квадратів. За зиму ми розходуємо в пределах 8-10 кубів дров. Це перерахунку на газ,
Це в три рази дешевше виходить, ніж газом. За словами головного інженера сільської філії лісового господарства Сергія Сітало, від початку року філії Північного лісового офісу реалізували понад 50 тисяч кубометрів дров. Наразі, говорить, черв та ажіотажу у підприємстві немає. Дрова мають з лісу, навіть сухості, мають вологість там близько 60%. Коли їх скласти десь під навісом на провітрювання до початку опалювального сезону, у них там залишиться 20-25% вологість, що значно повишається КПД. І другий ціновий фактор, порівняти з четвертим кварталом 2022 року, піднялася всього-навсього на 50 гривень. На сьогоднішній день середня реалізаційна ціна кубометра з доставкою у двір споживача, чи це населення, чи там, складає 1500 гривень. Прогнозувати, якими будуть ціни восени, говорить керівник сумської філії лісового господарства Микола Сорокаліт, поки не можуть. Сьогодні ми забезпечуємо в основному соціальну сферу. Дрова є, в основному тверда порода. Жителі Сумщини можуть купити дрова у найближчому лісництві або за допомогою онлайн-застосунку «Дрова є», пояснює Микола Сорокаліт. Доставляють їх за адресою або можна самостійно вивозити зі складів. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина. Фотовиставку «Добро відкривається серце» презентували в Сумській міській галереї. Організували її обласний департамент соцзахисту і соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Саме його випускники і взяли участь у фотосесії. Серед них – Алевтина. На презентацію прийшла з сином та донькою. У мене немає батьків, і я своїм прикладом хочу показати, і взагалі ми всі хочемо показати, що якщо у нас немає батьків, або діти, які залишилися без батьків, вони не є сиротами. Вони так, фізично вони сироти, але сім'ю потрібно створювати. У мене є двоє дітей, у мене є син, якому вже 11 років, у мене є донька, ось який зараз 5 років, і я щаслива мама. Фотографувала родини випускників соціального гуртожитку Тетяна Попова. Розповідає, фотосесія тривала кілька днів. Мені дуже запам'яталося і, скажімо так, тронуло те, що дітки, які позбавлені батьківського піклування і сироти, вони стали батьками і вони так до своїх діток не відносилися. Знаєте, здавалося, що вони хочуть своїм діткам дати те, що не отримували самі. Соціальний гуртожиток для дітей-сиріт надає послуги дітям віком від 15 до 18 років, а за потреби – до 23 років. Заклад розрахований на 28 ліжкомісць. Зараз у ньому 17 дітей. Найближчим часом очікують на вихованців із тимчасово окупованих територій, розповіла керівник гуртожитку. Сирітство не породжує сирітство, тому що в нашому суспільстві є така, я не знаю, є таке вірування, що сироти відмовляються від своїх дітей. Ми хочемо сказати, що це не так. Більшість наших вихованців є в сім'ях з дітьми і є дуже багато, уже навіть багатодітних сімей. До речі, на цих світлинах вже є ті, котрі мають ще більшенько дітей, ніж були за часів створення цієї фотовиставки. Крім фотографій, виставка включає і сімейні обереги, виготовлені власноруч випускниками гуртожитку для дітей-сиріт та їхніми дітьми. Ця фотовиставка проходить у рамках проєкту «Усе починається з мами», який присвячений Міжнародному дню сім'ї. Виставка діятиме включно до 14 травня. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми. Вона, я би не сказав, що вона дуже краща, але вона також високого рангу, можна так сказати. Це юношеська прем'єр-ліга, це Кубок світу і це дуже престижний турнір. Так, про свою нагороду, яку він вибрав на останніх змаганнях, розповідає сумчанин Олег Пащенко. Медаль золотого ґатунку спортсмен привіз з іспанської Коруні. Здобувши перемогу у віковій категорії до 21 року та ваговій категорії до 75 кілограмів. Олег став першим з 67 спортсменів, які були з ним у категорії. Коли перемагаєш усіх і становишся на перше місце, то це просто емоції, вони непередаваємі. Це дуже круто, це такий кураж, тобто ейфорія.
У першому поєдинку Олег переміг бельгійця, у другому здолав француза, у третьому – каратиста з Киргизстану. У півфіналі сумчанин здолав чинного чемпіона Європи, а у фіналі зустрівся з українцем. Поєдинок завершився внічію 2-2, але у Олега був пріоритет по першому балу і він виграв. Всіх суперників переміг ті, які на даний момент вони всі є в топі 10 в цій категорії. І з усіми з цими хлопцями я спрингував. Тобто доказував, що я кращий, і перемагав їх. У півфіналі Олег переміг італійця, з яким нещодавно зустрівся на чемпіонаті Європи серед кадетів, юніорів та молоді, і якому тоді поступився. Я виходив і я розумів, що тільки після цього буде, якби ми побачимо, хто вийде переможцем цього татамі. Трохи я щось бачив, там він так посміхався, думав, ага, це ж дуже другий раз з ним спарингую, то його щас переможу. Ну, я виходив серйозно і був на то, щоб його перемогти. Зараз Олегу 20 років. Далі його чекають змагання серед дорослих спортсменів. Немає виборів більше. Либо перемагати, либо покидати спорт. Ну, треба буде боротися до кінця і показувати, що Олег Пащенко, якщо був в юношах, то він буде і зрослий. На змаганнях в Іспанії, говорить Олег, йому не вистачило гімну нашої країни. То ми просто так стали, на п'єдестал нас нагородили. Ну, якщо б то був би гімн, то я би почув би тоді гордість своєї країни. То, що я в ній народився і показую її на міжнародних аренах. Наразі Олег готується до виступів на Всесвітніх іграх та юнацькій лізі. Я розумів те, що мені потрібно не тільки за себе битися, а ще й за всю країну. Тому що хлопці, ті, що там під Бахмутом, ще десь, вони, я би то, захищають нашу країну. І за це їм дуже велике дякую, тому що без цього ми б не змогли далі їздити і далі змагатись. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.